Презентація монографії про життя та діяльність одного із перших закарпатських художників та фольклористів Івана Югасевича зібрала повний зал єпископської резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Автором дослідження стала мистецтвознавець, завідувач кафедри дизайну Закарпатської академії мистецтв Одарка Собко. Іван Югасевич Склярський. Це ім'я, яке надзвичайно потребує популяризації сьогодні, тому що про нього мало хто чув. Саме тому дослідження давалося автору з неабиякими труднощами. Спадщина Івана Югасевича загалом була проаналізована на його книгах, які він переписував. Що ж до життя фольклориста, то про нього відомо небагато. Однак автор зібрала всю знайдену інформацію в одній монографії. Варто зазначити, що перші згадки про Івана Югасевича датуються майже початком ХХ століття. А жив фольклорист та художник у 1741-1814 роках. Тобто втрачено не одне десятиліття, яке сьогодні дається в знаки. Були дослідники, які описували його рукописи на той час, які ще збереглися. Це був Іван Панькевич, Петров, Яворський, Микитась, Мишанич. Але його рукописний доробок висвітлювався як фольклор або як давня література Закарпаття або Карпат. Єдиний практично абзац, який я знайшла в літературі, це цитата Йосипа Букшая у альбомі «Ізобразительне іскусство Закарпаття», який вийшов у 73-му році у Москві, де він пише: «У нас на Закарпатті на той час деяку основу для нової школи складала творчість художників Іллі Бродлаковича, Івана Югасевича та Гната Рушковича». Книга вийшла в світ завдяки підтримки Департаменту культури облдержадміністрації. Саме тому монографія в першу чергу потрапить до бібліотек краю, а всі охочі також матимуть змогу придбати дослідження у місцевих книгарнях.